Усім привіт, з вами я Надія Бондарець, і сьогодні на огляді Arturia Mini Fuse 4. Новинка із розширеним наповненням відносно своїх попередників Mini Fuse 1 і Mini Fuse 2. Arturia Mini Fuse 4, як і перша і друга версія, випускаються в білому і чорному кольорі. Ну що ж, розпакуємо біленьку. В коробці класно, що схема підключення. Так. Інформація щодо програмного забезпечення, яке входить в комплектацію. Блок живлення. Кабель підключення. Ну, класно зроблений білий Arturia. Насадки на блок живлення. І, власне, сам аудіоінтерфейс. В такому компактному дизайні на таку кількість входів я, напевно, не пригадаю. Тобто зручна, компактна, стильна. В Arturia Mini Fuse 4 ще більше функцій, ще більше можливостей для творчості і для реалізації фантазій. Так чому ж варто обрати Arturia Mini Fuse 4? Два мікрофонних комбінованих входи із преампами, які посилюють вхідний сигнал до 56 дБ. Вбудований діодний індикатор на комбоканалах змінює колір, ідентифікуючи перегруз. Кнопка увімкнення фантомного живлення, регулятор загальної гучності, два незалежних виходи на навушники із незалежним керуванням, два незалежних лінійних входи, чотири балансних виходи, MIDI-вхід і вихід, USB-хаб, підключення до комп'ютерів за допомогою USB-C. В комплекті постачається якісний кабель для підключення в колір аудіоінтерфейсу та великий набір програмного забезпечення, яке вже постачається в комплекті, і за нього нічого не потрібно додатково сплачувати. Дуже зручна та інтуїтивно зрозуміла панель керування аудіоінтерфейсом. Вона значно спрощує роботу з девайсом. А якщо ви вагаєтеся, яку із версій, першу, другу чи четверту Arturia Mini Fuse обрати, давайте допоможемо вам з їх відмінностями. Корпус Mini Fuse 4 вже виконаний із міцного алюмінію, а не з пластику. Два виходи на навушники, які відтворюють два незалежних сигнали, і ви на кожен із каналів можете надіслати незалежний стереомікс. І нагадаю, що тут стоять потужні підсилювачі на навушники, і вони здатні відтворювати якісний аудіосигнал на навушники з опором до 250 Ом. Вже чотири балансних виходи на ТРС, на балансних джеках, на які ви зможете віддати сигнал або на дві пари студійних моніторів, або на монітори і віддати далі в тракт. Секція хаб включає в Mini Fuse 4 вже два USB. Mini Fuse 4 може працювати як від живлення від комп'ютера, так і від блока живлення. Виробник одразу потурбувався і вложив в комплектацію базову блок живлення. Тобто візуально ніби глобально нічого не змінилося відносно Mini Fuse 2, але дуже розширені можливості, які ви можете застосовувати в своїй творчості. А далі запишемо конденсаторний мікрофон з різними рівнями гейну, щоб ви могли оцінити якість преампів. Здійснюємо тестовий звукозапис, тестуємо
преампи аудіоінтерфейсу Arturia Minifuse 4. Щоб зрозуміти їх якість і деталізацію, ми використовуємо конденсаторний мікрофон Lewitt LCT-640. І, власне, зараз ви можете почути, як преампи працюють на голосі, як здійснюється перетворення. Цікаві ваші думки? Напишіть в коментарях. А тепер послухаю і дам свою суб'єктивну оцінку щодо роботи підсилювачів на різних навушниках. Навушники з опором 250 Ом. Вони у мене на другому каналі. Це були наушники на 250 омах, вони в нас були на другому каналі, вибудувала баланс. Зараз я оперативно, поки є слухова пам'ять, підключу наушники з 25 Ом, тобто в 10 разів менше, і побудую баланс для них ідентичний звуковому тиску наушників з 250 омами. Будь ласка, зараз ви можете бачити різницю. По-перше, працюють і 25 Ом, і 250 Ом. По-друге, різниця не така разюча, в 25% між 25 Ом і 250 Ом. Стосовно мого сприйняття, вуха чутливі, але все-таки на 250 омах в мене ще залишився запас, десь 25%. Це для мого сприйняття, у кожного воно різне. Ще залишився реальний запас. А з навушниками з низьким опором, ще є куди піднакрутити. Висновки. Arturia Minifuse 4 склала дуже гарні враження про себе, враховуючи її бюджет. На вхідних каналах, на мікрофонних преампах ми застосували конденсаторний мікрофон європейського виробництва і не почули перемодуляцій, спотворень, якоїсь неточності у роботі преампу. В Arturia Minifuse 4 справжні 4 незалежні вхідні канали, а не дублюючі один одного. Виходи на навушники. Чітке деталізоване звучання навіть на високому опорі навушників, що, звісно, дуже радує. Нагадаю, чим вище опір у навушників, тим деталізованіше ми можемо отримати звук. А високий опір підтримують далеко не усі аудіоінтерфейси. Arturia Minifuse 4 стабільно працює як по ASIO-драйверу, так і по Loopback, що дозволяє використовувати її в браузерах і в стрімах. Окремо хочу підкреслити, що значно покращена робота з динамічним діапазоном відносно Minifuse 2. Але в технічних характеристиках на сайті вони не відрізняються. Покращення динамічного діапазону викликано зміною схемотехніки. Інша схемотехніка застосовується саме на етапі АЦП. І саме це викликало інший, більш потужний, більш широкий динамічний діапазон в Arturia Minifuse 4. Загальна оцінка аудіоінтерфейсу Arturia Minifuse 4. Аудіоінтерфейс безумовно заслуговує уваги. Компактний, функціональний, з великими можливостями і впевнено займає цю нішу між Arturia Minifuse 2 і вже Audiofuse. З вами була Надія Бондарець. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.